Валерій Юрій, видання «Думка». Цього тижня мер Харкова Ігор Терехов ініціював питання націоналізації найбільшої місцевої ТЕЦ-5. Попросив вас звернутися до РНБО. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви таку ідею, чи вважаєте необхідним націоналізувати це підприємство? Ми з мерією працюємо 24 години на добу над відновленням нашої пошкодженої критичної інфраструктури, електромережі, водогони, електропостачання тощо. Значить, і тут я підтримую Ігоря Олександровича з приводу того, що ми маємо зробити все, щоб у людей було тепло в оселях. Значить, і люди не можуть бути заручниками чиїхось приватних розборок тощо. Тому ми будемо спільно і надалі опрацьовувати питання для того, щоб люди були із теплом. Це наразі головне для нас. Ми маємо зробити все, щоб у людей було тепло в оселях. Тому ми будемо спільно і надалі опрацьовувати питання для того, щоб люди були із теплом. Це наразі головне для нас.